Стурбованість викликає питання щодо призначення членів по обранню антикорупційних прокурорів. І протягом мого спілкування з нашими європейськими партнерами це стояло основним питанням, яке потребує невідкладного вирішення. Нагадаю, що частина членів конкурсної комісії по обранню антикорупційного прокурора призначається прокуратурою, інша частина призначається парламентом України. Саме тому я хотів би звернутися в першу чергу до українського парламенту. Критерії, які поставили наші європейські партнери, наступні. Членами комісії по обранню антикорупційних прокурорів не можуть бути політики. Не можуть бути особи, які заангажовані і по відношенню до яких здійснюється будь-який політичний вплив чи тиск. Це стосується як членів комісії від парламенту, так і стосується членів комісії, які призначаються від Генеральної прокуратури України. Тому я звертаюся до членів парламенту в найкоротші терміни невідкладно внести свої пропозиції щодо призначення від Верховної Ради України членів комісії по обранню антикорупційного прокурора. Ключовий критерій – це незаангажованість, відсутність політичної складової, професійність. Це можуть бути колишні судді, це можуть бути науковці, це можуть бути люди, які мають репутацію, це можуть бути представники громадянського суспільства. Це повинні бути тільки ті люди, які викликають довіру в суспільство. Тому з трьох блоків питань, які сьогодні піднімались на технічній місії з Європейським Союзом, основне питання – це призначення антикорупційних прокурорів і повна прозорість в призначенні членів комісії, які будуть обирати антикорупційних прокурорів. Також вони відзначили прогрес в діяльності Національного антикорупційного бюро, в тому, що набираються відповідним чином детективи, проходить їхнє тренування, і вони вважають, що виконання законодавства щодо боротьби з корупцією знаходиться на належному рівні, і об'єктивно це далі потрібно продовжувати.